Привіт, друзі! Я трошки затрималась, тому що робила собі смачнючий чаєчок, чайочок з ромашкою та м'ятою. Знаєте, життя зараз складається таке, що ми доволі багато маємо стресових ситуацій. Сьогодні буде самомасаж під час стресу. Сьогодні я поясню вам, як стрес впливає на шкіру, на волосся, на наш організм в цілому, дотично до сфери краси. Заспокоює мене зазвичай чай з ромашкою. Також я дуже люблю робити ванночки для ніг з магнієм, наливати розчин, магнезій, навіть таке продається, і гріти свої ніжки, і таким чином мати спокійний настрій. Знаєте, під час коронавірусу дуже часто, дуже багато дівчат скаржилися на те, що випадає волосся. Я вам розкажу свою історію. Я теж під час коронавірусу втратила свою довжину, втратила своє красиве волосся, яке було. І, як не дивно, коронавірус минувся, але все одно багато з нас так і не відновили своє волосся, не відновили свою шкіру. Коронавірус, звичайно, був стресовою ситуацією, тому що багато з нас боялися попасти в лікарню, багато з нас втратило своїх друзів. Але стрес, коли він є такий, знаєте, короткотривалий, він навпаки дуже позитивно впливає на нашу зовнішність. Коронавірус минувся, почалися великі масштабні вторгнення, і досі ми відчуваємо постійний вплив кортизолу. Не відключайтеся, сьогодні буде самомасаж, який розслабляє нашу нервову систему. Це є дуже і дуже важливо. Чому? Тому що гормон кортизол, який виділяється при довготривалому стресі, впливає на наші судинки. І, на жаль, наша шкіра, наше волосся, воно менше отримує всього того, що ми з'їли і випили. Тому що спазмуються судини зазвичай в цій ділянці, в ділянці трапеції. І за рахунок того, що ми боїмося чогось, ми підсвідомо втягуємо плечі. От зараз, якщо ви можете опустити плечі донизу, значить, вони були втягнуті. Отак, протестуйте себе. Якщо ви можете зараз опустити плечі, значить, вони були припідняті. Це фізіологічна реакція. І раніше, коли в прадавні часи люди відчували стрес, бачили дикого звіра, вони бігли, вони багато рухалися. На жаль, коли ми знаходимося при довготривалому стресі, нам не хочеться рухатися, нам хочеться навпаки сховатися, лягти під ковдру, не працювати, нічого не робити, мозку лячно. Тому, щоб ви знали, кортизол – це той гормон, який забирає у нас красу. Але все минається, війна закінчиться, а ми мусимо лишитися красивими і доглянутими. Так як на це можна повпливати? Під час того, як кровообіг уповільнюється, наша шкіра ще дуже-дуже повільно втрачає мертві клітини. Наша регенерація уповільнюється, ми бачимо тьмяний колір на обличчі. Знову такі спазмовані судини не несуть нову кров, нова кров не продукує синтез колагену і еластину. І тому наша краса потрошку накопичує стрес. І якщо ми ще, знаєте, на ресурсі перший рік війни думали, що от, зараз все зупиниться, і в нас якась була така енергія сподівання, то зараз по більшості дівчата вже втомилися від того. Що ми будемо з вами робити? По-перше, наш масаж сьогодні не буде мати різких рухів, але він мусить бути дуже омолоджуючий. Голосуємо? Поїхали! Для того, щоб масаж приніс якомога більше користі, ми мусимо з вами підготувати нашу шкіру до масажу. Яким чином, ви багато всі знаєте. Але досі, от сьогодні до мене звернулася дівчинка, каже, хочу спробувати сироватку, я хочу спробувати крем для губ, я хочу спробувати масажний крем. Чим ви очищуєте шкіру, я задаю питання. На це питання вона мені не дає такої логічної відповіді, тобто в неї хаотичне очищення і тонізування. Тому ми дочекалися, сьогодні на промокоді у нас буде
Три серії для очищення тонізування. Серія для сухої і нормальної шкіри підходить для всіх, хто відчуває сухість. Серія для жирної і проблемної шкіри має таку зелененьку красиву баночку. Хто чекав, ставте свої лайки. Та зелененька серія – це серія для жирної і проблемної шкіри. Шкіри широко широкими порами, яка час від часу може мати висипку, тобто зараз для вас ця серія. Якщо ви не знаєте, який у вас тип шкіри, або ви дуже яскраво реагуєте на вітер, на мороз, то зараз для вас на промокоді серія для чутливої шкіри. Така от рожевенька, десь в мене тонік загулявся, але я не буду його чекати. Шукати тонік. Молочко для чутливої шкіри. Зараз на нього теж буде промокод. Як ми підготовуємо нашу шкіру до самомасажу? Звичайно, нам треба зняти наш макіяж. І ви знаєте прекрасно, що якщо ми не знімаємо наш макіяж, ми вмасовуємо все, що наша шкіра виділила або за ніч, або назбирала в день разом з повітрям брудним. Тобто, дивіться, ви дуже теж під час консультації запитуєтеся, як це робити. Ми робимо це дуже делікатно, можна з гідролатом, можна без гідролатіка. Молочко розчинює і мертві клітини водночас, і розчинює тональний крем. Я під час стресу шалено червонію. Сьогодні в мене видався складний день, такий дуже, і вчора був складний день. Уявляєте, я святкувала Мелісин день народження з однокласницями і мамами, іспанською я не володію. О, так, засуджуйте мене. Я рік в Іспанії, але я знаю тільки побутові фрази, а поспілкуватися добре я не можу. І з офіціантами я не могла нормально спілкуватися. Я шалено стресанула, і сьогодні в мене прям дуже-дуже піднявся тиск, я червоненька. Але бачите, як тональний крем це все класно замаскував. Зараз ми будемо заспокоювати і нашу нервову систему одночасно, і будемо заспокоювати наш мозок перед сном, і обов'язково ми нашу шкіру будемо напоювати, давати їй ззовні все те, що ми зараз не отримаємо всередині. Ми даємо вам роздруківки, коли ви отримаєте своє замовлення, і ви задаєте питання, жінське життя, маски написані один раз на тиждень, а ти кажеш один раз на 3-4 дні. Та, власне, і тому, дівчата, що зараз наша шкіра не доотримає нічого такого смачного під час стресу, лише там трошечки їй стається. Дивіться, чому під час хвороби, наприклад. Ви бачите, як класно розчинюється тональний крем, шкіра стає червоненькою, готується до того, щоб класно поглинути масочку. Зараз я розкажу вам про стрес. Я собі вже тепер купую великі об'єми, але зараз промокод буде на маленькі. Ви можете їх відтестувати. Є тут дівчатка, які перший раз долучилися, напишіть одиничку, та, щоб я знала. Можете потестувати, а потім перейдете на великі об'єми, якщо вам буде зручно. Деякі дівчата завжди купують маленькі, їм так зручніше. Скажіть, будь ласка, чим відрізняється крем з календули і флюїд з календули? Першим об'ємом. На них теж на всі базові засоби зараз буде промокод. Флюїд з календулою має 100 мл. Дуже зручний для чоловіків, для підлітків, тому що має дозатор. А крем з календулою має більш щільнішу структуру, ніж флюїд з календулою, і має 50 мл об'єму. І той крем заспокоює шкіру. Я ж кажу, що флюїд дуже класний для чоловіків, тому що він після гоління заспокоює гарнесеньку шкіру. Та, бачите, я двічі використовувала, тому що є тональний крем. Зараз віруска починається, тому що починається зима. І під час хвороби, що відбувається? Там нема кортизолу, звичайно. Якби я вам сказала, що там є кортизоли, ви так само старієте, як під час стресу. Ні, там кортизолу немає, але там є вірус. А вірус вивести наш організм може тільки двома шляхами. Угадайте, якими шляхами? У нас вірус
з організму виводиться двома шляхами. Або через піт, або через сечу. Тому нам кажуть пити більше, пити більше, пити більше. І наш організм починає виводити через сечу, багато води втрачає. Якщо ви під час хвороби знайдете сили, зробити собі масочку, поставте собі класний серіальчик, зробіть собі масочку. Професійні маски вдома дають все те, що ми не отримуємо з вами під час хвороби. І підсилити цю всю дію можна самомасажем. Масаж ми сьогодні будемо робити не такий прям геть довгий, тому я зараз для масажу під низ візьму крем з еластином і візьму ампулку з еластином. Виглядає вона так от, ампула з еластином, вона ще підсилить дію мого масажного засобу. Я її завчасно відкрила, щоб у мене не було під час ефіру ніяких кіноляпів. Я розподіляю її на все чоло, на обличчя, шийку, декольте. А ви, дівчат, будь ласочка, приймайте активну участь, задавайте свої питання і прямо по ампулі з еластином можна робити масаж. Вона дає таку хорошу слизькість, тому можна робити прямо по ампулі, вона така жирненька. Починаємо ми з нашої трапеції. Я кажу, сьогодні буде все легесенько. Ви прямо в ліжечку, дівчат, не можете робити стоячи перед зеркалом, того і не треба. Зробіть в ліжечку. Давайте трошечки попіклуємося про наше декольте. Ті дівчата, що дивляться давно, вже знають ці корисні рухи. Це для того, щоб зайва водичка, яка застоялася в нашій шкірі, виходила через лімфопротоки. До речі, дуже цікава ще новина. Я дуже люблю дивитися всяких медиків і пластичних хірургів, вебінари для косметологів. І те, що я дізналася прямо зараз, я поділюся з вами. Виявляється, під час стресу у нас спазмуються кровоносні судинки ще й в нирках наших. І наші нирки подають сигнал нашому організму, дівчата, що він не отримує рідину. Навіть тоді, коли рідини достатньо, і наш організм починає робити такі запаси рідини, і тому ми набрякаємо. Тому якщо ви відчуваєте тривогу, то сходіть, будь ласка, в криниці просто, отримайте собі якийсь заспокійливий протитривожний препаратик і використовуйте його на ніч, щоб ви краще спали, щоб все-таки тривога не так впливала на наш організм. Я зараз використовую чай з ромашкою з м'ятою, тому що посилочка з України до мене їде і буде лише в суботу, тому не дивлячись на шалений стрес, заспокійливо в мене таке. На превеликий жаль, алкоголь розхитує нервову систему, і навіть якщо нам здається, що 1-2 келихи червоного винця нам піднімають настрій, зранку тривожність підвищується. Тому це, на жаль, не працює. Це легкий спосіб розслабитися, простіше, ніж зробити самомасаж, простіше, ніж те, щоб дати собі чисту, красиву кров. Тож, вибираємо з вами правильні шляхи омолодження. І переходимо до нашого обличчя. Переходимо до нашого обличчя. Обличчя в нас знаходиться на шийці, тому ми розтягуємо ГКСМ. Знайдіть його, так нахиліть голову, і ви побачите, тут у нас є грудинно-ключично-сосцевидний м'яз. Ми його розтягуємо для того, щоб в нас був красивенький кут молодості, щоб тут не було застою лімфи. Ану, я знаю, що торкатися телефон руками під час масажу незручно, але все-таки поставте сердечко, хто робить самомасаж, і поставте 3 сердечка, хто дивиться, а потім буде робити, щоб я знала, як чи зробити масаж швиденько, чи зробити його з вами подовше. Розтягуємо. Так. Все, полетіли. Значить, робимо. Дякую, мої хороші. Молодці. Так. І дамо такі, знаєте, підсилювачі. Можна сироватку дати з вітаміном С, можна дати сироватку з календулою, заспокійливу. Зараз на всі базові сироватки теж буде знижка.
Клас, правда? От коли робиш разом, то трошки веселіше. Можна робити по масажному засобу. Давайте трошечки друге підборіддя, теж збираються набряки. Сьогодні буде мій улюблений масаж великими пальцями. Будемо все обличчя відпрацьовувати великими пальцями, але друге підборіддя, третє, десяте, робимо з вами гачками. Так от, тиснемо зараз на вказівний пальчик. Угу. Так, ваш день. Олечка, привіт. Вже зробила все розмазкою, мої хороші. Разом веселіше. Так. Беремо великий пальчик, ручку ставимо, фіксуємо за кут щелепи. І отут, дівчата, дуже важливий рух для того, щоб брильчики не формувалися. Ми з вами зараз проводимо повільно, щоб не розбудити себе і зробити сон міцним. Проводимо повільно, але, знаєте, дуже інтенсивно. Тому що я не знаю, як ви, мені коли болить всередині, і я роблю собі інтенсивний масаж, я от якось краще себе почуваю. Тобто мені здається, що коли тиснеш сильно і відчуваєш фізичний біль, то емоційний стає трошки меншим. Чи ви почували себе так? Тобто, коли ми робимо інтенсивне спортивне навантаження, то одразу починає ставати легше. Жувальне м'яз, знайдіть його, пустіть щелепу донизу. Коли він перенапружений, пильнуйте це. У нас, коли перенапружений жувальне м'яз, оце от. От бачите, як він рухається? Та, як і кажуть, жоваками грати, та? То в нас якраз тут застій відбувається і формується носогубка і бриль. Тому те саме, фіксуємо пальчик з вами за вушком і від губи тянемо до місця, де кріпиться вушко, по масажних лініях, і ви відчуваєте, як прохрускує наш жувальний м'яз. Відчуваєте хрусть? Такий прохрускуючий рух. От його варто розминати. Є друга сторона, симетрично. Дихаємо. Тепле пиття теж дуже добре заспокоює. Ванночка для ніжок заспокоює дуже добре. Я прям відчуваю, як він хрустить. Я так вчора перенервувалася, що досі хрущу своїм жувальним м'язом. Добре, поїхали. Те саме, підняли пальчик вверх. І тепер нам треба підхопити нашу щелепу. Отут вот, щоб скуловий коректор не використовувати, щоб на щічки були вималювані красиві, щоб не збиралася наша носогубна з моршечками. Поставили і її прокочуємо. Сильний рух. Бачите, ми не скоро працюємо, але от прям таким інтенсивним рухом. Угу, клас. І оце все, бачите, шкіра червоніє, і наше обличчя наповнюється кров'ю. Якщо ви п'єте якісь харчові добавки або дуже добре харчуєтеся, то коли ви робите масаж обличчя, вся користь від вашого харчування спрямовується на обличчя. І друга сторона. Ви, до речі, можете так робити, але симетрично краще, щоб результат був однаковий. Зараз ми не маляр працюємо, ми працюємо під кісточкою. Зауважте, не малярчик, а під кісточкою. Бачите, ампула з еластином ще досі скользить дуже добре. Кремчик з еластином підходить для дівчат з дрібними зморшками, яка втратила пружність. Є ще більш потужний крем з ліфтинг ефектом. На нього теж зараз буде промокод. Він теж для сухошкірих, дорослих, вікових дівчат. Тепер малярчик. Все те саме, але дивіться, нам треба ділянку довкола очей порухати і знайти, де кісточка. Отам, де в нас все ще всередині. Те, що обмежено кісточкою, оце не можна розтягувати. Ми тягнемо тільки там, де є підшкірно-жирова клітковина. Ми під око не залазимо, але виганяємо наш малярчик. Дуже добре для дівчат, схильних до набряків. По
Потім зробіть масочку з колагеном і буде вам свято. Для дівчат схильних до набриків, сухою шкірою, крем з колагеном, дуже добре. Крем з вітаміном С, якщо у вас до набриків купероз або пігментація підключається. Зараз я про базові креми, на які в нас зараз промокод. Крем антіакне для шкіри схильної до висипки. Хто любить легкі структури, крем антіакне або крем Hydrolife зволожуючий. Дуже легенькі структури. Клас! Відчуваєте, як добре? Прям супер! А тепер ми переходимо до найважливішої ділянки, яка в нас страждає під час стресу. Це чоло. Якщо у вас тут вколений ботулотоксин, ви мусите зараз опустити ручки і доробити плечики. Не робите чоло, тому що ботулотоксин буде розсмоктуватися і не так довго тривати. Добре? Тому в кого ботокс вколений, переходимо робити трапецію компенсаторно, тому що в нас іде отак от м'яз, і він іде через всю голову і спускається до нашої шийки. Тому коли у вас тут є ботулотоксин, то нам треба розслабляти шийку. От просто більше уваги давати вашій шиї. Поїхали. Наша задача зараз розслабити м'яз гордиця. Те саме поставили зараз великий пальчик на скроню, а вказівним буде боляче, але класно. Такий розслаблюючий рух. І друга сторона. Прямо від середини. Дякую за ваші лайки. Мені завжди дуже приємно мати від вас зворотній зв'язок, почувати, що вам потрібно. Дякую, що ви привітали Меліску з днем народження. Ми дуже довго його святкували, тому що трошки виїхали на в міні-готельчик, щоб відчути свято чим побільше. А потім ще з класом святкували. Є. Хух. Добре. Ще люблю цей самий рух, але двома пальчиками і до середини брівочки. Ми прям можемо його робити протягом дня, коли в нас... Спробуйте, ви вже трошки розігріли, а тепер прям по брівочці ведемо до згину. Болючий рух. Але як же він знімає стрес? Клас. Тепер взяли пальчики, поставили на середину чола. І робимо завершуючий рух, але ще зробимо одну дуже корисну вправу для очей і губ. Попестили себе. Всі болючі процедури на сьогоднішній день в нас завершені. Я зараз візьму трошечки ампули з еластином, а можна взяти крем для повік. Дівчат, якщо у вас набрякають очі, у нас є чудовий крем від набриків, називається, так і називається, сумка очі, борзе очі. Це від мішків під очима, це італійська така назва. Hydrolife, це зволожуючий крем, коли повіка дрябла і їй не вистачає води, коли суха повіка. І є кремчик з еластином. Теж зараз базові всі засоби будуть на промокодах. Можна перед масажем нанести трошки крему. Я візьму ампулку, а на губи я візьму крем для губ. Розподіляю її по долоньках і наношу довкола очей. Тепер ми з вами будемо робити рухи по масажним рухам. Рухи по масажним рухам. Вибачайте за тавтологію. Біля очей вони трошки по-інакшому розташовані. Якщо на обличчі ми все з вами робимо вверх, по лініях мінімального розтяжіння обличчя, то довкола очей, якщо забули, вісімку намалювали, нижня повіка йде до внутрішнього кутика, верхня назовні. Зробимо декілька таких прокручуючих рухів довкола очей. Кого бентежить нососльозна борозда, в кого заглиблюється отут от нососльозочка, можна зробити розтираючі рухи на переносиці. Доволі інтенсивні, дівчата. Те саме, це дуже важливо, якщо у вас є набряки. І тепер пальпуючі рухи вже по кісточці. Не тянемо, не тянемо, не тянемо. Просто приливаємо кров. Розтерла переносицю.
і не тягнемо, просто проводимо до скроні. Тепер нам важливо попрацювати з місцями мімічних зморшечок отут вот з двох сторін і вигладити нам переносицю. Тут навіть ви можете відчути такі як ущільнення. Спробуйте, ви тут на кісточці до згину взяли великий пальчик і інтенсивно, але не тягнемо, дівчата, слизький засіб важливий. В кого є масажний крем, ідеальна історія. Наш масажний засіб прям комфортний дуже для самомасажу. І друга сторона. Мімічні зморшечки в нас тут розташовані. Поставили пальчики, зафіксували, взяли середній або вказівний пальчик і розтерли. Зафіксували і потерли. Знову таки ми не залазимо близько до ока, працюємо на наші мімічні зморшечки довкола очей, на наші вусячі лапки. Бачите, як приливає кров? І тепер маска там буде працювати інтенсивніше. Зафіксували і потерли. Круто! Є! Тепер наші любимі губи. Перед масажем губ, щоб ми нашій кисельці не дали жодного шансу, ми беремо крем для губ. У мене старенький такий, ще зелененький, зараз він блакитний, бо один в ванні, один в моїй косметичці для сну. Наносимо кремчик на губ і зробимо легенький масаж. Ми сьогодні казали, що нічого такого неприємного не буде. Ми зробимо веселочку, розтягуємо нашу верхню губу. Розтягуючи, розминаючи, приливаючи до неї кров. Давайте зробимо хоча б 3 рази. Це прийом називається веселка. Супер! Ми розумнички з вами. Просто супер. Тепер ми беремо, зазвичай змиваємо маски. Кому треба відійти змити, давайте змивайте, включайте воду. Я наготувала собі мокренькі губки для того, щоб не вмикати воду і не псувати вам звук в ефірі. Тож я витираю обличчя губкою, змиваю свій масажний засіб і буду робити свої улюблені маски. Знов таки, для того, щоб пришвидшити ріст нових клітин, нам дуже важливо, якщо ви не ходите раз на тиждень до косметолога, робити маски власноруч. Для того, щоб покращити їх ефективність, їх дію, ми використовуємо тонік. Тонік робить pH кислим, він дуже важливий, він підсилює дію кожного вашого крему. Якщо ви купили собі хороший крем, а у вас немає класного очищення тонізування, ваш крем працювати не буде. У мене іноді запитується, що ти скажеш про своє очищення тонізування? Каже, я йому не зраджую ніколи, тому що я знаю, як реагує моя шкіра, коли я десь відрядженні, десь, не знаю, от випадково залишилася ночувати не вдома і пару разів не покористувалася нормальним очищенням тонізуванням, в мене одразу починається дрібна висипка, починається гіперкератоз. Тобто я відчуваю, як прям шкіра такими мертвими клітинами покривається. Тому згадуємо, чим відрізняється професійне молочко, це особливо для нових дівчат, від умивалки, гелю, пінки. Молочко розчинює всі ваші тональні засоби, всі ваші SPF-засоби на 100%. Якщо ви використовуєте гідрофільну олію, вона теж розчинює, але вона не містить молочної кислоти, яка є в нашій базовій лінійці, яка ще додатково розчинює мертві клітини і омолоджує нас. Так, тому дуже важливо. Я би ще раз протерла тоніком, тому що я не вмилася водою. На очищення і тонізування маємо промокод для глядачів сторінки. Обов'язково підпишіться, хто не робив масаж, поставте сердечко. Тому що жінка, коли вона доглядає за собою, правда, ми відчуваємо себе трошки краще, ніж до того, як ми зробили своє самомасаж. І згадуємо, масаж приносить кров. Кров приносить молодість. Правда? Тому насичуємо нашу шкіру. Окей. Я знов таки
Не дивлячись на те, що зараз буде омолоджуюча маска з альфа-гідроксильними кислотами, нам буде розчинювати мертвий шар епідермісу і давати все, що дають фруктові кислоти. Зараз я розкажу, що вони дають. Я беру знову ампулу з еластином і наношу її зараз сьогодні і використаю. Наношу її під першу маску. Перша маска з альфа-гідроксильними кислотами. Вона дає перше відлучення мертвого шару епідермісу. Друге, дає потужні антиоксиданти. Вона дуже коротенька, вона наноситься лише на 10 хвилин, тому її можна використовувати, коли ви кудись поспішаєте. Я би не радила її наносити, починаючи з найчутливіших ділянок. Ви знаєте, в кого які найчутливіші ділянки. В мене, наприклад, шийка найтонша. Я розкажу вам історію. Я якийсь таким чином, дуже дивним, прожила до 38 років, зараз мені 44, не знаючи про те, що за шиєю потрібен такий самий догляд, як за обличчям. Їжу перепало, то перепало. І десь лише в 38 років я дізналася, що в мене є шия. Як то кажуть, близок лікоть, да не вкусиш. Тепер я дуже-дуже страждаю від того, що я їй не давала повноцінного догляду. Тому всі наші очищення, тонізування ми наносимо до ключичок, як мінімум. Деякі дівчата взагалі наносять до грудей. Як мінімум до ключиць, туди наносимо наші креми. Базова серія, з якої ви можете почати знайомство з професійної косметики, вона інтенсивна і при тому не є дуже дорогою. Тому якщо ви хочете спробувати, починаючи з чогось більш дешевшого, то обов'язково можете спробувати. Там великий асортимент. Що ми робимо з масками? Обов'язково її наносимо близько до кореню, тому що там зазвичай дівчат зневоднена шкіра, і там у нас прикоренева пігментація виникає. Так, є. Тут так само, уникаючи ділянки довкола очей, але пощупайте, де є кісточка, от до кісточки можна сміливо все наносити. Тепер на шийку, тримаємо лише 10 хвилин. От таким чином. Масочки підсилюють дію вашого догляду, тому якщо ви змили маску і відчули, що обличчя вам дуже подобається, і вам здається, що нічого більше не треба наносити, я вас запевняю, якщо ви нанесете після маски ваші сироватки, ваші креми, вони дадуть ще більше результат, тому що маска для того, щоб проникнути в глиб шкіри, вона розчинює мертві клітини, і потім ваші засоби працюють сильніше. Тому не нехтуйте вашим щоденним доглядом. Якщо висипка невелика, що не можна, що не можна. Та тут якось, знаєте, питання. Я так прочитала, якщо неправильно, поправте мене. Якщо висипка невелика, що не можна? Не можна використовувати, що зазвичай впливає на те, що починається висипка. Перше, це неправильне очищення, тонізування. Це прям симптоми номер нуль. Тобто, коли в нас немає правильного очищення, тонізування, шкіра закривається мертвими клітинами. І під тими мертвими клітинами в нас закупорюються пори. У нас лишаються залишки нашої косметики, лишається тональний крем, залишки. Ви можете вмитися пінкою, гелем, неважливо чим, але повноцінно знімає тільки тональний крем, знімає тільки косметичне молочко. Після нього можете вмитися. Якщо ви впровадите в свою систему догляду лишень тільки молочко і тонік, і лишите всю ту систему, якою ви користалися, ви вже отримаєте крутезний результат. Тому перше – це правильне очищення, тонізування. Що не можна? Якщо є поодинока висипка, то масаж треба робити, уникаючи ділянки з висипкою, поки вони не повернуться до свого нормального стану. Я вас запевняю, якщо у вас поодинока висипка, це точно не акне, це точно не якась шківна хвороба. Це ми якось привносимо її. Коли в нас зневоднена шкіра, вона має поганий імунітет. Тому всі косметологи кажуть, що зневоднена шкіра – це перший шлях до висипки. Тому що коли
довго не даємо воду, вона починає натягуватися і тріскатись. Якщо є почервоніння на шкірі, будьте уважні і обережні до ваших телефонів, тому що вони вам любу бактерію можуть дати, менше торкатися обличчя руками. Я просто, мене ж сіпає, коли я дивлюсь, знаєте, сидить дівчина в ресторані, і отако тримається, сходила в туалет, де звідки вона знала, що людина, яка вийшла перед нею з туалету, помила руки, не звідки. Тому ми з вами обов'язково гігієна рук, менше тримаємося, торкаємося обличчя руками, відміняємо тимчасово масажі. До речі, от я говорила про віруску, коли є віруска, ми масажі не робимо. Ми за рахунок лімфотоку можемо спровокувати якби дуже неприємні історії, майже до менінгіту. Тому ні, дівчата, можемо, якщо якийсь вірус, взагалі не рухайтесь, поки лікуйтеся, тільки масочки. Далі. Добрий вечір, тобто нічний денний крем після масок все одно треба. 100% Світочка, треба. І ще краще дати сироватку після маски, дати свій нічний крем, ефект буде яскравішим. Коли, це як знаєте, от ми дуже часто з дівчатами проводимо перукарський ефір, і дуже часто ми говоримо про те, що після маски для волосся треба зробити кондиціонер. Маска відкриває лусочки волосся, кондиціонер закриває. Маски наші відкривають. Професійні маски треба робити на ніч, на ранок не треба. Або якщо ви цілий день не виходите з квартири, правда? Тому ми з вами професійні масочки робимо на вечір, потім закриваємо лусочки кондиціонером, даємо сироватку, крем і на ранок встаємо вже з відновленою шкірою. Тому і тонік важливо, і ваш вечірній догляд, просто після маски ми голенькими не ходимо. Буде кращий ефект, спробуйте. Дякую за питання. Маски зволожуючі наносити з пропускними чи можна окремо? Можна окремо. Особливо ми не використовуємо пропускні маски. Що Свята має на увазі пропускні маски? Зараз маска з альфа-гідроксильною кислотою розчиняє мертві клітини епідермісу. Ще одна пропускна маска у нас є маска глиняна, маска антіакне. І коли ми хочемо використати якісь серйозні омолоджуючі компоненти, маску з колагеном, маску з еластином, але ми маємо подразнення на шкірі, сухість, лущення, чутливість, почервоніння. Наприклад, дівчина собі вирішила проводити ретинолову терапію. У нас крем з ретинолом не викликає ретинолового дерматиту, але зараз він теж, дівчата, зі знижкою. Він не є там гіперпотужний, гіперконцентрований, але не викликає. Якщо деякі дівчата роблять потужну ретинолову терапію, обличчя може мати лущення, може мати почервоніння. В цьому варіанті ви взагалі відміняєте пропускні маски, поки ваш епідерміс не відновиться. Якщо ви відчуваєте чутливість, тягнутість і сухість, ми використовуємо з вами масочки, які відновлюють епідерміс. Бачите, я наготувала спонжиків, але не знаю, чи вистачить. Тому абсолютно хороше питання ви задали, я би навіть і не згадала би. Так, Наталя запитується, якщо є купероз і пігментація, які масажі, маски, креми краще? Якщо є купероз, який ще не перейшов в розацеа, тобто, ну так, власне, як у мене, просто щічки схильні до почервоніння, є поодинокі кровоносні судинки видимі, то дуже добре ранок, на ранок використовувати легкий лімфодренажний масаж. Він виводить зайву рідину, дуже добре походити трошки зранку, щоб водичка вийшла, та ми м'язами запускаємо рухи водички. Я, до речі, купила вібраційну платформу, потім вам розкажу, як вона працює, поки я її не запускала, тому що в мене батарейок немає для пульту. А незручно запускати її, нахилятися вниз, коли... Ну, коротше, ще тільки сьогодні відкрила, потім розкажу, як вона працює. Якщо є купероз і пігментація,
пігментація від масажу не дуже залежить, тобто ми так особливо нічого не зробимо, хіба масаж є відлущуючим, а при куперозі дуже класно робити масаж лімфодренажний. Виключіть масаж гуаша, тому що він якраз може вам трошечки, або робіть, знаєте, ви можете робити масаж гуаша, але дуже-дуже обережно, щоб ви собі судиночки не роздавили. Я би вам все-таки радила, навіть той масаж, що зараз ми з вами робили, тільки тиск не дуже сильний, виводіть зайву воду, забирайте зайві об'єми. Разом з зайвою водичкою вас, розумієте, коли ми робимо масаж, ми виводимо воду не з клітини, ми виводимо відпрацьовану воду з міжкліткового простору, а в клітину навпаки кличемо таку свіженьку, смачнючу, класну воду. Тому що таке набряки? Це водичка не в клітині, це водичка в міжкліткому просторі, вона вам здавлює судинки, судинки стають яскравішими. І якщо ви, власне, будете робити лімфодренажні масажі, буде відтік поганої, відпрацьованої, брудної рідини з вашої шкіри. Я підготовую свою шкіру до наступної маски і відповідаю на ваші питання далі. Які маски, масажі, креми? Сироватка з вітаміном С класно працює, якщо є купероз і пігментація. І крем з вітаміном С. От можете собі взяти комплект сироватку і крем з вітаміном С. Його теж можна додавати під ваші масочки. А креми тут, знаєте, в мене є класна команда у Львові. І ви можете написати, що вам треба допомога, от прямо в коментарях написати «допомога», і мої дівчата завтра скинуть вам коротеньку анкету опитування, і ви дасте відповідь на декілька питань. Якщо хочете, вишліть свою фотографію без макіяжу, і обов'язково ми вам порадимо. Зараз найчудовіший час почати використовувати професійну косметику, тому що зараз є промокод, який протягом наступного місяця не повториться. Це промокод на нашу базову серію очищення, тонізування, крем для очей і крем для обличчя. Для того, щоб правильно брати, просто напишіть «допомога» і ми вам допоможемо. Наступна маска буде маска з еластином. Інгредієнтний склад вказаний на упаковці. Якщо вам прям потрібно розібратися глибоко, то треба проводити окремий ефір, тому що про всі маски я не розкажу. Найпопулярніші в нас маски – маска антіакне. Це маска для дівчат, які мають висипку, які люблять масочки, які забирають зайвий жир, але чесно, я її люблю. Це така класна, потужна маска, яка забирає зайвий жир. Вона має глину в складі, але при тому вона має ще саліцилову кислоту. Саліцилова кислота, вона спрацьовує як розчинник мертвих клітин, як антисептик. І розчинює мертві клітини, вона омолоджує нашу шкіру. І, власне, глина, ви знаєте, це є сорбент-детоксикант. Тобто глина працює з токсинами. І я навіть на свою суху шкіру дуже люблю маску антіакне. Маска з вітаміном С – це друга по популярності наша маска. Теж класнюча, з пігментацією, з куперозом працює. І ви знаєте, що вітамін С є кофактор, підсилювач продукції нашого генерації, нашого колагену і еластину в шкірі. Тобто маска з вітаміном С теж хіт. Якщо ви страждаєте від гравітації, маска, яка називається колаген, вона дає нашій шкірі певні компоненти, які відповідають за синтез наших власних білків, за синтез колагену і еластину. Маска з еластином від дрібнозморшкуватого старіння. Ой, коротше, їх багато. Вона нагадає текст розволоження з дорогоцінною олійкою патчами. Ні, з дорогоцінною... Хороше питання, але екстразволодження ми робимо гідролатом з олійкою і кремом. А під патчами... То, коротше, в нас, дівчата, є такий прикольний засіб, називається дорогоцінна олійка. О, такий от, дорогоцінна олійка. В неї є декілька способів використання, про які, власне, Таня і питає.
Перше, ми можемо її наносити під патч. Я взагалі патчі не люблю, тому що вони створюють оклюзію. І вони, ну, власне, нічого не роблять. Вони просто дають розбухнути нашій шкірі довкола очей, як памперс спрацьовують. І в нас зникають дрібні мімічні зморшки. Проходить певна кількість часу, шкіра висихає назад і все. І вся дія патчі проходить. Дівчатам, які люблять щось холодненьке, ставлять... Бачите, зачухалася. Дівчатам, що люблять те, що холодненьке від набриків, можна поставити патч під око холодне, з ним краще лежати і недовго тримати. Патчі лежачі, дівчата, вони важкуваті, вони будуть розтягувати шкіру дорослу. А в мене більшість дівчат дорослі, тому будуть розтягувати. Ми беремо дорогоцінну олійку і перед сном, вже після нашого всякого догляду, наносимо 1-2 капельки дорогоцінної олійки, ставимо патчі на 20 хвилин. Таку терапію ми проводимо з вами протягом всього місяця. І ми робимо через день. Тобто упаковки патчі вистачає разом з олійкою на те, щоб зробити через день, 15 днів поспіль, буде відчуття, що вам гіалуронку прокололи. Але коли в цій ділянці колиться гіалуронка, уповільнюється тут рух м'язів, і дуже часто провокуються набрики компенсаторні. Тому дівчатам схильним до набриків треба обережно бути з цими ін'єкціями. Можете спробувати таку суміш. Далі миттєве омолодження – це коли ми бризкаємо поверх нашого догляду. Ми бризкаємо гідролат, тобто очищення тонізування зробили, крем для очей, крем для губ, побризкали гідролатом, одну капельку косметичної олійки. Капнули, якщо шкіра жирна, ваш крем, розмішали і зафіксували водичку ручками. Таким чином фіксуємо водичку в шкірі і шкіра стає напрочуд омолоджена, зволожена. Також її можна додавати в наш тональний крем. Дякую за відповідь, дякую вам за питання. Скоріше за все, не крем для вас викликає сухість, Наташка, щось співпало, не вистачає, можливо, якихось вітамінів вашому організму. Крем для вас не викликає сухість, однозначно. Там не є компоненти, які можуть викликати сухість. Єдине, що ви можете збільшити кількість нанесення не рано і ввечері, а протягом дня ще додавати 2-3 рази. Можна наносити нічну маску, можна взяти бальзами близькі від студіо протягом дня користуватися, десь іде втрата рідини. Дуже часто дівчата не помічають цю втрату, але вона буває від чого? Від суперстійких помад. Ох, я і бачу на багатьох коліжанках суперстійкі помади наносять на губи. Це такі сухі помади, які важко змиваються. Та? Далі, голенькі губи протягом дня. Тобто зрано нанесли крем, ввечері нанесли крем, протягом дня не використовуємо поживну помаду. Все, що на ваших губах не має кремоподібної структури, кремоподібну структуру дають поживні помади. Та? Я знову про суперстійки трошки втомилася, кажу, стресанулася в одній краї і вирішила якраз зробити з вами масажі, щоб трошки розслабитися. Дівчата, які ходять з голенькими губками, нам треба поживна помада протягом дня, така як помада Чинічита, вона неймовірна, вона дає захист губам, блиски для губ сушать губи, бальзами з мінеральними оліями сушать губи і, власне, суперстійкі помади сушать губи. Потім є дівчата, які палять, теж вітамін С втрачають, буває сухість пов'язана з палінням, особливо електронних цигарок. Там ще температура нагрівання йде, така специфічна. Тому це може провокувати. Нестача вітамінів А та Е може провокувати. Знову таки той самий стрес може провокувати сухість губ. Тому так, точно не крем. Трошки частіше, або підсильте. У нас є дуже багато продуктів, які можуть підсилити. Скільки масок можна поєднувати і як? Дякую. В один день можна робити 1-2 маски. Якщо ви поєднуєте маски пропускні, як ми їх називаємо, це маски з альфа-гідроксильною кислотою, маска з саліциловою кислотою антіакне, то після неї можна дати або зволожуючу маску, або поживну. До зволожуючих відноситься маска Hydrolife і маска з календулою.
Вони обидві дають водичку, просто маска з календули йде на укріплення судин, а маска і антисептик, календула потужний антисептик, а маска і дролевші містить пантенол, який заспокоює шкіру, що лущиться. І дві поживні маски, маска з колагеном і еластином, які можна давати до пропускних масок. Я не раджу поєднувати маску з вітаміном С в один день з маскою, наприклад, саліциловою кислотою. Тобто давати антіакне, потім вітамін С. Ну, це треба спостерігати за своєю шкірою, тому що дві кислоти в один день може бути важкувато. Альфа-гідроксильну маску з маском з вітаміном С я би не поєднувала. Тому мінімум, якщо дівчата запитуються, який класний мінімум масок, кажу, в один день ви робите, наприклад, окремо маску з вітаміном С, в другий день ви робите маску антіакне, за день маску з колагеном. Знов таки, не вважайте, що на ній написано антіакне. Якби я була виробником, я б забрала звідти ту назву і написала б найкраща маска, там або супермаска, або маска для всіх. Вона класна, ніжніша, глиноподібна маски я ще ніколи не пробувала. Обов'язково, якщо поєднуєте декілька масок, перемежайте їх тоніком. Обов'язково. Тобто між кожною маскою ми можемо змити водою за допомогою губки, яку я показала, і між ними тоніки. Да? Дякую, мабуть, мати мінімум дві. Та, одна маска, по ідеї. Ну, знаєте, це треба від потреб шкіри. Тобто одна маска мусить забирати мертві клітини, але якщо ви щодня користуєтесь молочком і тоніком і не відчуваєте висипки, підшкірної нерівності, буває, дівчата, так проводиш, а в них прям така нерівномірна шкіра, має такі, знаєте, бугорочки під шкіру. Якщо ви не маєте такої підшкірної нерівності, не маєте багато зморшок, яких хочете позбутися, то у вас може бути там просто маска з вітаміном, це маска з колагеном. Важливо, дайте мені, будь ласка, напишіть допомога, маски. Ми скинемо вам анкету і допоможемо вам з вибором масок. Скажіть, будь ласка, є дві маски антіакне із календули, яку наносимо перше. Пропускну, маска антіакне в нас містить саліцилову кислоту, вона забере мертві клітини, а потім заспокоїмо, зваложимо календулу. Дякую, Валь, за питання. Так, є, повкладала дітей спадки і активно долучилися. Не встигла до початку, пізніше подивлюсь цілком. Шкода, Женечка, ми робили сьогодні масаж. Так, дивлюся. Який засіб можна використовувати підліткам, коли є постакне? Дивлячись від ступені постакне, тобто якщо вже нерівна шкіра, прям нерівномірна дівчата шкіра, яка має вже зруйновану структуру, келоїдні такі рубці, тобто іноді буває таке, що структура не може вирівнятись після постакне, то в принципі доглядова косметика тут не допоможе. Треба, знаєте, фотографії, якщо просто нам треба розсмоктати інфільтрат, ви маєте після прищів бордовий відтінок, маєте червоний відтінок, то розсмоктувати інфільтрат дуже допомагає серія з равликом. Серія антіакне, як більш бюджетний варіант, допомагає розсмоктувати інфільтрат. Але коли є шрами і рубці, це вже до шліфовки справа йде, то не забереться доглядовою косметикою, на превеликий жаль. Якщо я не зрозуміла до кінця, то фотографію мені не дайте. Добрий вечір, скажіть, будь ласка, про маску з равликом. Крута маска. Дівчата всім відправляють зараз пробники. Вона трошечки є дорогенькою, тому що вона 50 мл всього-навсього і таку потужну ціну має. Знаєте, в мене, коли шкіра обвітрена, я зараз ерунду скажу, але... Коли в мене шкіра вітрена, коли пече, я з цією маскою сплю. І на ранок у мене шкірі значно краще стає. Якщо в мене ще попалася сироватка з собою, я можу дати і сироватку з равликом, і маску з равликом. Взагалі реанімує шкіру після вітру, після холоду, після буквально якоїсь стресової ситуації, коли шкіра пече. Реанімує класно. Вона з'явлена як омолоджуюча маска, яка регенерує поверхню шкіри, яка живить поверхню шкіри. Це маска якби класу люкс, тобто вона для домашнього використання. Якщо ми використовуємо зараз, я про маски вам розказувала, про маски, які косметологи в салонах використовують. Равлик туди більше для домашнього, маска класу люкс, маска антіакне супер, і крем теж. Дякую, Олечка, велике за підтримку і за відгук.
Та дійсно, я цю маску дуже люблю. Ну що, будемо фіналити? Зараз я буду змивати свою масочку. Що, чудес сьогодні не буде? Я дякую вам кожній за лайк, дякую за підтримку. Я вас обійняла. Бажаю вам тихої, спокійної ночі. І не забувайте, маски підсилюють ваш догляд. Тому зараз, коли я змиваю маску, я обов'язково буду наносити залишок ампули з колагеном, ой, з еластином, то, що я робила. Бачите, я сьогодні використала цілу ампулу. Я по ній робила масаж, я її ставила під аха, я її ставила під маску з еластином. Зараз змию знову поставлю і буду ставити свій вечірній догляд. Так, дякую за ефір, було дуже корисно. Дякую, Світочка, ти теж запитується, яким шаром наносити маску з равликом. Так я зараз з еластином наносила, бачите, не таким, що прямо аж дуже, тому що там її товстезним не нанесеш. Але бачите, як після масажу в мене смокталась маска з еластином. Ви її бачите? Я, наприклад, ні. Вона в мене смокталась цілком і повністю. Та, обличчя жирненьке, але смокталась. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно, буду готувати для вас більше цікавого контенту. Пишіть в коментарях, які саме теми вас цікавлять, тому що я завжди готова давати відповідь на ваші питання. Всім гарного дня!